Не тільки час від часу прийти на святи, прийти на великі урочистості. Ми повинні бути костюлом, творити цей костюл під час Евхаристії кожну неділю і кожне свято. Чоловік з'являється пілігримом. Ми з руки Божої вийшли і по этой земле идем у небесную Айчину, идем у неба. Мы являемся пилигримы. И сегодня до нас, до этих пилигримов, долучается Божий пилигрим, Иисус Христос, який идет разом с нами. Этим с нами я хочу подкреслить твою правду, что Бог не является эгоистом, что Он делится разом с нами тем, что має, бо мы можем принять Его самого у наше сердце и у наши души. Космічними темпами, скажем так, технології розвиваються, медицина розвивається, однак в той самий час ми бачимо, що ми не можемо вирішити усіх проблем. З'являються нові проблеми, які ні наука, ні технологія, ні культура не можуть вирішити. Жити поводле Божого закону. Вірити означає боронити нашу віру і боронити криш, який є знаком нашої віри, який, на жаль, і в наші часи подвергается переследованию. Я не боюсь этого слова. Але так есть. Так отбывается. Мы все ведаем. А чим іде мова? Крыж от перших стагоддзяў християнства был и до сённяшняга дня застаецца знаком нашей веры, и мы повинны боронить крыж. Бо это знак нашего збавлення и знак нашей надеи. Верить, визнавати віру у Бога означає так само боронити сім'ю, як головну клітку, як кожного громадства, як фундамент кожного громадства. Хто в тебе порахунку шукає. О мой Єзу, Пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного. Да сціслай супольнасці з Єзусом покликана кожна християнська сім'я, якая паводле Божого замыслу абапіраецца на сужанський союз мамы і тата. Союз, який з'являється супольнасцю любові і життя. Дар нового життя, яким ёсць дзеці ў сям'і. Сужонкі абавязаны з любоўю прыняць і таксама падчас хросту дзяцей даюць абяцанне па-хрысціянску выхаваць. Мама і тата выканаюць гэтае пачэснае і вельмі адказнае заданне тады, калі найперш самі, а пасля праз прадстаўнікоў касцёла, святароў, сясцёр законных, светскіх катэхэтаў распавядуць ім пра Бога, Езуса Хрыста і збаўленне, навучаць іх праўдам веры і такім паводзінам, якія будуць сведчыць пра іх як пра вызнаўцаў Хрыста. Najważniejszy, że to ja mam być widoczny we wszystkim, co czynicie, we wszystkim, czym jesteście. I trzeba nam, jak uczniowie, połamać z nim chleb, że chrześcijanin nie może żyć bez Eucharystii,
że sens życia chrześcijanina to Eucharystia. Сенс молитви і Евхаристії у наших сім'ях допоможе нам боротися об справжній радості. Нехай наше життя буде виконанням волі Божої, та як ми це говоримо, будь воля Твоя. Радость дал мне Пан, я тешуся, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан, я тешуся, бо радость дал мне Пан. 127 Дякую особливо гэтым дзецям, якія сыпалі кветкі гэтым дзяўчынкам. Гэта так важна, таму мы робім гэту працэсію або апошнюю нядзелю мая, або першую нядзелю чэрвеня, каб паказаць, што ў нас ёсць дзеці, гэта будучыня нашага касцёла. Дякуем вам, дзеці, за тое, што вы не ставіліся, за тое, што вы былі. Мы в апостольные часы, апостольные тыдни, недели приняли первую святую коммунию и не хотели поделиться этой своей радостью, с чистыми своими сердцами, вести на улице нашего города, який так само потребует и Бога потребует новой евангелизации. Это процессы, это дети, молодь, это так само знак новой евангелизации. Когда там был только один святой, Посальский, але он так само разом с некоторыми людьми, озявшись так у Советную Вогнатку, с несвятейшим сакраментом в тишине Маринарки, и шел по улице, читалось Евангелие, и он потаенно благословлял этот город. В этот город и наша краина дочекалась ищих часов. И эти часы пришли. Еще там дякуем Богу. Дякуем Богу за эту махчимость, за такую великую махчимость публично вызнать нашу веру у Иисуса, який есть у Евхаристии, який приходит до нас, який сподорожничає нам.
pamiętam na drugim roku studiów, będąc jeszcze w Leningradzie, przyjeżdża do Leningradu ówczesny prezydent Francji Charles de Gaulle, człowiek głębokiej wiary. Ale on nie powiedział, że tak, jestem w Związku Radzieckim, to mnie nie obowiązuje, bo w tym kraju ateistycznym niedzielę msza święta. On zażądał, aby w jego programie była msza święta. I on przyszedł do tego maleńkiego kościoła na Konieńskim zaułku, aby uczestniczyć w tej mszy świętej. I on ukląkł, aby przyjąć komunię świętą. Ja jako student na następny dzień miałem zdawać egzamin z marksistowsko-leninowskiej filozofii, która mówiła, że Boga nie ma, że religia to jest opium dla narodu. Jakim wzmocnieniem dla mnie, nie tylko dla mnie, dla wielu innych, był właśnie gest tego prezydenta. Niech takim wzmocnieniem będzie i również dla ludzi naszego miasta, dla naszego kraju, również i dzisiejsza procesja. Taką mnogих моя вина залишити таким скаутом. Для всіх сьогодні тяжко представити собі наше набоженство таке велике. В Буцлаві, і тут, і в інших містах. Щиро дякую вам, дорогі скаути, за те, що ви є, за те, що ви нам допомагаєте. Дякую вам. І так добримо вас благословляю. Thank you.